6 січня відзначають хрещення Господнє православні християни Східного обряду. Дата змінилася внаслідок переходу Православної церкви України на новий юліанський календар. Про релігійні традиції відзначання водохреща і чому свято називають богоявленням, розкаже настоятель Ставропігійної релігійної громади Автокефальної Української православної церкви Київської митрополії святих жон мироносець села Почапинці протоієрей Роман Будзинський. Вітаю вас, пане Романе. Взаємно. Вітаю, студія. Вітаю наших телеглядачів. Будь ласка, розкажіть про свято Водохреща і, власне, чому його називають у Святому Письмі Богоявленням? Свято Водохреща, яке ми будемо відзначати, як ви вже казали, цього року вперше за новоюліанським календарем 6 січня, є на завершенні усіх різдвяно-новорічних свят різдвяного ось цього новорічного циклу. Богоявленням воно називається тим, що саме якраз у 30-річному віці Ісус Христос приходить на річку Іордан до святого пророка Предтечі Хрестителя Господнього Іоанна для того, щоб увійти в Йорданські води і отримати від нього хрещення. Якраз саме походить ось цих три назви, які ми будемо відзначати чи святкувати. Богоявлення, де саме вперше являється Свята Трійця. Бог Отець у вигляді голосу, це син мій улюблений, в ньому моє благовоління. Друга іпостась Пресвятої Троїці Ісус Христос тілом уходить у воду, і дух у вигляді голуба, який спускається на самого Ісуса Христа, як символ миру, злагоди, поєднання неба і землі і миру. Розкажіть, яких звичаїв релігійних та обрядів дотримуються люди на це свято? Звичаї і обряди є надзвичайно великого і широкого такого спектру у відзначенні. Приходячи вірні до храму, приносять із собою воду. Чин великого освячення води відбувається так звана велика агіасма або велике святе таїнство, тому що воно служиться два рази в рік. Напередодні самого Богоявлення, у надвечір'я Богоявлення і саме свято Йорданських свят, на саме Богоявлення відзначається чин таїнства великого освячення води. Приходячи до храму, вірні приносять як і собою воду, так і можуть зачерпнути у храмі воду, яка вже буде заздалегідь підготовлена. Долучитися до молитви і шанування ми можемо через нашу віру, чітке переконання, прагнення поєднатися із Богом. Скажіть, а звідки пішла традиція пірнати у воду у відкритих водоймах? Надзвичайно тісно переплітається як і християнські звичаї, так і традиції, так і язичницькі. Хоча церква цього не забороняє. В знак цього ми можемо трактувати як вияв нашої віри, пірнаючи у воду по образу самого Ісуса Христа, який занурюється у Йорданські води. Хоча немає жодного ні церковного запису чи припису, який би християн змушував пірнати у Йорданську воду, занурюючись у полонку чи у холодну воду на тих чи інших водоймах. Скажіть, будь ласка, чи буде освячуватись вода у відкритих водоймах? Вода буде освячуватися в Тернополі на березі нашого чудового такого ставу, який є в центрі міста. Буде освячуватися на водогонах, водозаборах Тернопільського водоканалу. Це є звичаї і традиції такої місцевої територіальної громади. І, звичайно, що де це можливо буде, на берегах річок, ставків, джерел, водойм, звичайно, що буде такий встановлений чин освячення води, оцій традиції, яка вже існує не одне десятиліття чи покоління в нашій історії церкви. Скажіть, а вода вважається освяченою лише у тих місцях, де відбувалося освячення водойми, власне, чи в будь-якому іншому місці можна занурюватися, і вода вважається теж матиме цілющі властивості? По особливому йорданський період, ось ці свята, це два особливих дні, коли звершується чин великого освячення води, всесвітньо в церковному такому богословському тлумаченні є, як вся вода є освяченою. Тому і занурюватися, звичайно, що можна в безпечних місцях, де є якісь певні для цього атрибути, пристосування, не на шкоду своєму власному здоров'ю, звичайно, щоб воно відбувалося. І церква, піклуючись про нас, застерігає, звичайно, що людей, які мають певні якісь вади із здоров'ям чи фізіологічні якісь потреби, щоб якомога цього вберегтися і не нашкодити своєму власному здоров'ю.
Дякую вам, отче. Маєте нагоду привітати вірян із святом хрещення Господнього. Цей радісний і світлий для нас праздник Святого Богоявлення. Щиросердечно всіх вітаю з прийдешнім ось цим завершенням різдвяно-новорічних свят, завершенням святків. Напевно, що одне найбільше бажання, яке в кожного у нас було за цими різдвяно-новорічними вітаннями, миру, злагоди і спокою, якнайшвидшої перемоги, довготривалого і справедливого миру. Вітаю всіх родин нашої України, як і батьків, дітей, воїнів, захисників, волонтерів, медиків, які стоять на обороні, щоб світло йорданської води обмило наші гріховні сторони і збадьорило, підбадьорило, давало наснагу у боротьбі процвітання. І всіх вітаю словами «Христос хрещається в річці Йордан». Дякую вам, отче, за розмову, за привітання українців. Нагадую глядачам, що на зв'язку був протоієрей Української православної церкви Роман Будзинський. Говорили про традиції відзначання водохреща в Україні.